Mike test. Privit, druzí. Víte to dalšího dílu? Metro Exodus, nejlepší ukrajinské hry. Podporu Ukrajiny. Три місяці у дорозі. Три місяці випробував. Після Ямантау ми до будь-чого готові. До центру зв'язку Каспій-1 лишаються лічені кілометри. Чи знайдеться на мапах, що зберігаються там, безпечне від радіації місце, де ми зможемо нарешті спокійно жити? Не знаю. Та що нам лишається, окрім надії? Пустеля дає себе відчути. Екіпаж дедалі більше потерпає від спеки та спраги. Ще й Аврора не в найкращій формі. Вугілля скінчилося, тож її довелося перевести на вільний випас. Старі шпали та хмиз. I'm on duty today. Дарман, англійську длубав, мен. Окрім мене, практикуватися нема на кому. Длубав, син. Ну і чому нема на кому? На кочівниках місцевих вигострю? Чи може ще краще на кочівницях? Вони, може, на туристів вішаються? Точно перегрівся. Я перегрівся? Ха! Я тут уночі пішов коника відв'язати, йду повз купе старого, а він там бубонить. Третя ночі, а він сам із собою розмовляє. То я вважаю прохолодний, що той весняний бриз. А що бубонить? Та що? Що він старий дурень, і що поперся до дідька у гості, і що слід було просто накидати Анці по рогах, і що в Москві, та й Артемові докупи. І сиділи б усі спокійнісінько у метро. Нащо у метро сидіти, коли світ оно який цілий? Ми ще й до Америки моєї тепер доїдемо. Як щодо піч ця ідея тут поком?
ха-ха. Ха-ха. Прочекай, проч ты микрофон уснул. Микрофон. Уснул, а уж все. Микрофон уснул, а что не проводил. Ježiši, ty tak leknu. Já jsem úplně skamenělý jak sochy a pak najednou to. Ha, výborně, tak já už si dám jednu lékárničku. Au. Vizíry. Ropa. Tak, mapu. Ještě daleko. Ten cíl. Zapaluje samot, jo. Já už vím, jak tam fouká. Jsou některý ty, přece se zapalujou ty smotky. Takový ty. Slyším, slyším zvědavý. Ne, to jsou ty potvory. Malinký. Já. Nesnáším. Hrozně rychlý. Ne! Ne! On přežil. Tudy projdu, se štěstím. Tohle se samo zapaluje někdy. Proto to asi podpaluje ty gejzíry. Nádherný plameny. Tohle, tohle roští. Musel lek. Daleko. Od cíle jsem daleko. No, já už to blížím. Tak tudy.
типа, ніхто стверджив, але... Там... Там určitě někdo je. Tam určitě někdo je. Neříkej, že to takhle bliká sam od sebe. Включи мне. Вот не видит. В той боже не вот здесь видит. Это грозный. В том гулку меня учите не могу услышать. Это выгода. Але я се боюсь. Když je objevit, tak to bude průjší. Ty bych se prostě proplížil kolem. Využít toho, že bouře. A hluk. Gargoylu. Kde jsem? Tohle mapy... Ach, úplně špatným směrem. Tohle mapy bych potřeboval jít tímhle směrem. Co tady jsou skály, ale... Strašně. Nevím vůbec, kde bych to měl blížit. Tímhle směrem. Rozhodně tímhle směrem. Tak tam sváři. Snad nemůžou slyšet. Ty na země nemůžou vidět. Doufám. Může господар бачити, я добре працював і зробити моя воля. Священний дух твоя робить. Ай-ай. Už je trochu vidět. Bože, plevuje. Musíme rychle vyplížit. Takže tímhle směrem. Jo. Třeba si mě nevšiml. Nic, já jsem jenom stín. On spí. Jsem jenom stín. Tady jsem ve stínu, dobrý. Co nám to pracuje? Ještě kus cesty. Už jsem se dost daleko, ne? Už by si mě všimli. Jsem hodně daleko. Nějaká větší. Nebo to se mi jenom zdá. No, já mám blízko. Артеме, Давиде, нове завдання. Нове завдання? На зв'язок вийшла місцева на ім'я Гюль. Вона знаходиться на маяку, відбиває атаку бандитів. Якщо допоможемо, готова провести нас до центру зв'язку. Втрачати не можна. Тому допоможемо, але акуратно. Виконуйте! Кінець зв'язку.
třeba mě neuvidějí, jenom slyšejí ty zvěru lidi. Projdu? To se problížím. No tak. Směr! Jdu dobře. Fuj, hadi. Jenom plítval na boje. Kdykoliv mě objeví zvěru lidi nebo tím. Z nich nic není. Žádný na boje nic. Ha! Přestřelka. Jdeme jí pomoct. A už tam budu. Jo. Příšerky. Ty! To je rychlost. Zimě na boje. Co mám ještě tohle? Pašel. No, konečně něco. Ah, fuj. Ne. Musíme pomoct. Mapu? No jo, nový místo. Усім говорить. Усім слухати. Барон говорить. Ви, мля, барани драні. Одну шмару піймати не здатні. Одну, мля. Цілою бригадою. Вона, значить, там уже дюжину пацанів завалила. Ну так якщо будете і далі сраками думати, вона всіх покладе і на вишку припреться. Знаєте, які історії кудлаті про ту відьму розказують? Так якщо ви і далі отак будете виступати... Єдина цеста? Скрізь долі, йо. Короті, тут реально покер, як ви її відьми. Хочу ви зовні палити, а якщо ви зверните... Без пуста пасті. Може не єдина цеста, йо. Ах, йо. Tak, já vím, že to jde. No, ziplajna. No tak, ziplajna. Ježiši. Už to cvaklo. Jedem. Co? Hoří to. Dobře to na vás nastražilo, že ty prostě. Proč? Proč tam tolik propastí? Dobře. Nevím kudy. Vidíme. Výbuchy plynu. Ty
жукові жінчі сині. Můžu mě tu zachránit? Můžu mít plynovou masku, ale... Světlo aspoň. Aby... Боє. Ні. Це гадле. Але затрало вже шарить по углах. Здається, в них дуже щось є. Укриття! Yeah.
я помагам. Ти не рухайся. Пече! Діло, пече! Не видержу! Усе добре, господи. Швидко пройти. Хутко добре. Я односив, поклав. Зручно буде. Добре. Тут зручно лежав. Дуже добре. Не рухався зовсім. Боляче був. Не можу більше. Сил нема. Зовсім. Mechanik. Chudák. Нам що не так? Лопнеш і всі прибрання на вас. Без них, як без рук. Сам бачиш, ними пацані викладе, сука. Та бачу точно. Ну ти, я вже сам десь тоді. Я вже не хочу дати знову, не. Просім. Ось візьму браковні цвят. Задрало вже шарить по углу. Ти. Та й підірватися, як копати. Все кукай Сема. Де Сема? Спасувало вже. Ах, йо. Де Сема? Світі Сема. Це грозний. Це грозний. Так де Сема? Я вмінім я стій на... Що би прийвати, бо на єдного не лапе. Що аж по світінам. To nikdo nevšim. Když se vplížím, je za tu zdi, ceď, a opatrně vykouknu. Aha, tamhle někdo kouká. Jasně. Jasně. Rozhlíží se, no. Světla, ty jo. Ти чого йому то не вистачає? Ну, то нема що робити.
si ukážu plechovku. І що то тут у нас? Ага, хірово сховалася, сучка. Ну спробуємо. Ніч. No, já jsem to odpálil. Omylem. Ne. Co to? Hele, tady je hluk nějaký. Vypínám mikrofon. Vypínám mikrofon. Господар, швидко пройти, худко. Не можу більше. Сил нема. Зовсім. Ale... Ty plechovky. Chovky, co jsem učil házet. Je tam a rozliší se. Jo. Musím počkat, až bude odcházet. Начальство звісно ходить не охота, але то
чекати буде. От падла ловушок набрали. Спросимо із цієї тварюки за кошти. І що, то тут у нас? Ага, хіро... Světlo jsem zasnul. Tak. Pozor, tady už je denní světlo, tak bacha, jo, bacha, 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 denní světlo.
Ježíš, to je dobrý, já ji vidím normálně, ta vykukuje ta sniperka. Takým zeleným laserem tam míří. To sniperkou. To je hustý, já ji vidím tady odpoď, to jo. Až tak z dálky. To je krása. To musíme jí pomoct. To jo, to je taky klíčení, to je šílený. Jdeme. Стріляєш, падла, хоч один там до тебе добереться. Що вам стелене? Воруши! Вперед, піджимай її! От шалава, пацанів, на раз звалиться, кудлатик жаліє. Сама вона кудлата, от і не валить. Що, сам страшно сидіти? Собак твоїх посила! Мать твою, ти, бля, хто такий? Ой, це добро! Зараз вас собак! Там checkpoint. Йо, на тейдле лоді. Ще влезе нагору. Всіх не перестріляєш, падла! Хоч один там до тебе добереться! Мать твою, ти, бля, хто такий? Ось де допомога! Teď nevím teda. Musím je někudy oběhnout. Já jsem tam v plížím doze. Určitě to jde, vím to. To bylo v nižší obtížnosti teda, no, ale vím, že to jde. Po jednom. Přesto vidím. No, vidím. Tam, vidím tam. Vidím, on mě neví. Haha, padají. Lékárnu, než by to bylo. Spustila mě elita! Už mě objevej, tak je to. U všech ne perestříláš, padla! Chodš jeden tam do tebe dobereťa! Kšu vám stelina, poruši! Vpred, přičímaj jí! Ot šalava, pacanів, на раз валить, а кудлатих жаліє! Сама вона кудлата, от і не валить! Тримай, шкура! Прикрийте мене! Ще викурю її з дори! Давай, давай! Сюди йди, так! І ще ближче! Ну не, воно то спадло?
To je hustý. Dobré. Takže za chvilku. Za chvilku. Restartu počítač, časem zpět. Do pobačenia, druhý.